Шрі-Ланка. Історично відома як Цейлон. Офіційна назва – Демократична Соціалістична Республіка Шрі-Ланка. Острівна країна в Південній Азії, розташована в Індійському океані на південний захід від Бенгальської затоки і на південний схід від Аравійського моря. Географічно відокремлена від індійського субконтиненту Маннарською затокою та Палкською протокою. Батьківщина цейлонського чаю відома своєю природною красою, різноманітними ландшафтами від піщаних пляжів до пишних тропічних лісів і високогір'я, стародавніми буддійськими руїнами, в тому числі стародавніми містами Анурадхапура і Полонарува, які є об'єктами всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зараз ця острівна країна з 22 мільйонним населенням переживає найгіршу економічну кризу з часу здобуття незалежності у 1948 році. За останні 6 років її золотовалютні резерви впали у 2 рази. Виник дефіцит основних товарів, таких як паливо, медикаменти та харчові продукти. Інфляція злетіла до понад 50% на рік. Все це описує стан, в який потрапила країна. Економічні негаразди призвели до масових протестів і політичної нестабільності. Шрі-Ланка була змушена звернутися за допомогою до МВФ, щоб стабілізувати свою економіку, та до менш сумлінного кредитора – комуністичного Китаю, який використовує кошти для поширення свого геополітичного впливу. КНР вже перетворив Шрі-Ланку на третього за обсягами кредитів боржника у світі, де в обмін на погашення боргу будує військово-морську базу. Що ще дивно, британське колоніальне панування, яке дало острову англійське право, судову та адміністративну систему, на відміну від Сінгапуру, не стало фундаментом для економічного процвітання. У цьому відео ми розглянемо причини економічних негараздів Шрі-Ланки, труднощі, з якими стикається її народ, те, що може зробити ця країна, щоб подолати цю кризу, і які уроки з цієї ситуації може винести для себе Україна. Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Свідчення колонізації Шрі-Ланки людиною з'являються на місці Балангоди. Ці люди прибули на острів близько 125 тисяч років тому і були ідентифіковані як мисливці-збирачі епохи, які жили у печерах. Коли португальці наприкінці 15 століття почали завоювання Індійського океану, Шрі-Ланка була важливою зупинкою для індійських, арабських і китайських купців, де можна було отримати корицю, а також дорогоцінні камені, перли, слонову кістку, слонів, черепашечі панцирі та тканини. Шрі-Ланка займала ключове положення в Індійському океані між Сходом і Заходом, розташовуючись поруч із Індією і вздовж морських шляхів, які з'єднували Близький Схід зі Східною Азією та Китаєм. Узбережжя острова було всіяне численними бухтами та якірними стоянками, які забезпечували спокійні гавані та зручності для кораблів. Наприкінці 15 століття найважливішим портом був Коломбо, заселений мусульманами, які оселилися там для ведення торгівлі. Першими європейцями, які відвідали Шрі-Ланку, були португальці. Лоренцо де Алмейда прибув у 1505 році і виявив, що острів розділений на декілька ворогуючих королівств, не в змозі захистити себе від загарбників. Перший контакт португальців встановили з королівством Котта, король якого надав їм вигідні торгові концесії у 1518 році та дозволив побудувати форт у своїй столиці Коломбо. Португальці активно включились у політичну боротьбу між ворогуючими сторонами на острові та вирішили підкорити Шрі-Ланку собі. Наприкінці 16 століття португальці контролювали більшу частину острова. За винятком центрального
Південного Нагір'я та Східного узбережжя Королівство Канді. Саме це королівство було головним противником португальців на Шрі-Ланці. Сингальці, корінний народ Шрі-Ланки, розуміли, що самотужки подолати португальців вони не в змозі. Таким чином Королівство Канді знайшло собі союзника – Нідерланди. Голландці отримали запрошення від сингальців допомогти у боротьбі з португальцями. Вони підписали Кандянський договір 1638 року з Раджа-Сіння II, королем Канді, і невдовзі розпочали війну проти спільного ворога. Основними умовами договору було те, що голландці повинні передати захоплені ними прибережні райони Кандійському королю в обмін на торгову монополію на острові для голландців. Підтримавши голландців, король Раджа-Сіння II опинився там, звідки почав, замінивши одного окупанта на іншого. Голландці захопили Коломбо в 1656 році, а останні португальські укріплення в 1658. До 1660 року голландці контролювали весь острів, за винятком королівства Канді, що не мало виходу до моря. Таким чином португальський контроль над островом був замінений на голландський. Наприкінці 18 століття голландці, ослаблені війнами проти Великої Британії, були завойовані наполеонівською Францією. Велика Британія, побоюючись, що французький контроль над Нідерландами, а отже і голландською Ост-Індією, може віддати острів французам, без особливих труднощів окупувала його прибережні райони у 1796 році. У 1802 році Ам'єнським договором голландська частина острова офіційно відійшла до Британії, і він став коронною колонією. У 1803 році британці вторглися до королівства Канді під час першої Кандійської війни, але не досягли успіху. У 1815 році Канді було анексовано під час Другої Кандійської війни, що остаточно поклала край незалежності Шрі-Ланки. З 1796 по 1948 рік Цейлон був колонією британської корони. Хоча британський монарх був главою держави, на практиці його функції в колонії виконував колоніальний губернатор, який діяв за вказівками британського уряду в Лондоні. Британці швидко розпочали процес реформ. Вони скасували рабство – інститут, який існував насамперед як наслідок несплачених боргів. Звільнили місцевих чиновників від повноважень судової влади. Виплачували зарплату грошима і послабили систему обов'язкового перебування на службі. Британці почали розвивати сільське господарство. Процвітало виробництво кориці, перцю, цукрової тростини, бавовни та кави. Нова влада зняла обмеження на володіння європейцями землею. Християнська місіонерська діяльність стала активнішою. Ранні зміни під британським правлінням були систематизовані з серією реформ, прийнятих у 1833 році, які заклали основу для подальшої політичної та економічної структури острова. Серед них – запровадження унітарної адміністративної та судової системи для всього острова. Реформи зменшили автократичну владу губернатора і створили виконавчу і законодавчу ради для розподілу завдань уряду. Англійська мова стала мовою уряду та мовою викладання в школах. Британці почали модернізовувати економіку острова, скасувавши всі державні монополії та ліквідувавши обов'язкову трудову повинність. Земля, що належала британській короні, активно продавалась фермерам за невисокими цінами, щоб заохотити плантаційне землеробство. Цей вид діяльності став швидко розвиватись, особливо прибутковими були кавові плантації. Приблизно з 1830 року і до середини 19 століття виробництво кави було рушієм економічного розвитку Шрі-Ланки. Площі під кавовими плантаціями розширювалися, а для задоволення потреб кавових плантаторів будувалися дороги. Через нестачу робочої сили, починаючи з 1840-х років, з півдня Індії почали масово прибувати наймані робітники. Однак у 1870-х роках кава була знищена хворобою листя.
експерименти з чаєм, як плантаційною культурою у 1880-х роках були успішними. Приблизно в той же час також почали вирощувати каучук і кокосові горіхи, як плантаційні культури. Чай і каучук приваблювали значні капіталовкладення, а зростання масштабних виробництв створювало попит на постійну робочу силу. Зростання експортної торгівлі призвело до розширення порту в Коломбо, а також до будівництва залізниць і доріг. Для підприємців на острові з'явилися нові можливості, а для тих, хто здобув англійську освіту, робота була легкодоступною. Капіталістичне підприємництво запровадило зміни в сільськогосподарській практиці та садівничій техніці, але ці зміни в основному обмежувалися міськими районами та плантаціями. Решта країни продовжувала вести натуральне господарство, використовуючи традиційні методи. Однак дороги та залізниці допомогли зменшити ізоляцію сіл, а зростання торгівлі поступово залучало сільське населення в економічне життя острова. Націоналістична свідомість поступово поширилася на політичну арену на початку 1900-х років. У освічених громадах були засновані регіональні та громадські об'єднання, які почали озвучувати пропозиції щодо реформ. Вони вимагали участі цейлонців у виконавчій владі, ширшого територіального представництва в законодавчих органах та запровадження виборчого принципу замість призначення на посади. Ці вимоги свідчили про спільну ідеологію та підхід, а також про бажання рухатися вперед у рамках колоніальної конституції. Оскільки вимоги не були скоординованими, імперський уряд загалом проігнорував їх, і конституційна реформа 1910 року зберегла стару структуру з призначуваною виконавчою владою та законодавчою владою з призначуваною більшістю. Однак принцип виборності запровадили в обмеженому обсязі, створили освічений цейлонський електорат для обрання одного члена законодавчої ради. Відповідь на дії цейлонських націоналістичних лідерів, які чинили тиск за лаштунками, співпрацюючи з британцями під час Другої світової війни, британці у 1944 році призначили комісію Солбері для розробки нової конституції для Цейлону. Конституція Солбері надавала колонії внутрішнє самоврядування, але зберігала деякі імперські гарантії у сфері оборони та зовнішніх відносин. У 1947 році акт про незалежність Цейлону надав колонії статус домініону. Це проміжна форма між самоврядною колонією і суверенною державою, згідно із яким острів визнавався автономним суб'єктом, підпорядкованим британській короні. У серпні 1947 року, невдовзі після набуття статусу домініону, провели вибори до парламенту, передбачені новою конституцією. Більшість отримала об'єднана національна партія – коаліція низки націоналістичних та общинних партій. Вона обрала Дона Стівена Сенанаяка прем'єр-міністром і виступала за впорядкований і консервативний прогрес. В ОНП домінували лідери колоніальної епохи, які здобули англійську освіту і були знайомі з британським типом парламентської демократії, що встановили на острові. І до неї входили представники всіх етномовних груп Цейлону. Її членів пов'язували спільні ідеали цейлонського націоналізму, парламентської демократії та поступового економічного прогресу через вільний ринок. Фактична незалежність для домініону Цейлон настала 4 лютого 1948 року, коли набула чинності Конституція 1947 року. Вона передбачала створення двопалатного парламенту із всенародно обраною палатою представників і сенатом, який частково призначався, а частково обирався опосередковано членами Палати представників. Прем'єр-міністр і його уряд, обрані від найбільшої політичної групи в законодавчому органі, несли колективну відповідальність за виконавчі функції. Генерал-губернатор, як глава держави, представляв британського монарха.
у питаннях, які не були врегульовані Конституцією, дотримувалися законодавства Сполученого Королівства. Бачення уряду Дона Стівена Сенанаяке полягало в тому, щоб використати весь потенціал існуючої системи водосховищ і річок країни задля створення районів вирощування рису в послушливій зоні за допомогою програм розвитку річок. Одразу після здобуття незалежності було зафіксовано значне збільшення щорічних бюджетних видатків, що стало наслідком ініціатив уряду, спрямованих на швидкий економічний розвиток. У 1947 році створили Міністерство фінансів і казначейство. Міністерство фінансів, яке, окрім того, що відповідало за фінансові питання, а в новій незалежній системі управління, також відігравало важливу роль у створенні адміністративної системи нового уряду. Фінансові документи показують, що податкові надходження продовжували залишатися основним джерелом державних доходів у 1950-х роках. Експортні та імпортні мита становили основну частину податкових надходжень у цей період, що відображало значну залежність країни від зовнішньої торгівлі. У липні 1948 року уряд Цейлону звернувся до уряду Сполучених Штатів із проханням надати технічну допомогу у створенні Центрального банку і, відповідно, пан Джон Екстер, економіст Федерального резервного банку США, був призначений для проведення дослідження. На основі рекомендацій його звіту у 1949 році створили Центральний банк Цейлону, а цейлонська рупія була визначена стандартною грошовою одиницею країни. На тлі подальшого прогресу 29 серпня 1950 року Цейлон став членом Міжнародного валютного фонду, який є міжнародною організацією, що працює з метою сприяння глобальному валютному співробітництву, забезпечення фінансової стабільності, полегшення міжнародної торгівлі і сприяння високому рівню зайнятості, сталому економічному зростанню та зменшенню бідності в усьому світі. Після нещасного випадку, коли Дон Стівен Сенанаяке помер, його сина Дадлі Сенанаяке призначили прем'єр-міністром у березні 1952 року. Однак після його відставки у 1953-му сер Джон Котилавала став новим прем'єр-міністром у жовтні 1953 року. У період із 1952 по 1956 рік урядові видатки розширилися, включивши у себе розробку широкого спектра проєктів за межами сільського господарства. Основна увага приділялася освіті, охороні здоров'я та телекомунікаціям. Іншою помітною рисою цього періоду було збільшення видатків на продовольчі субсидії. Після перемоги партії «Свободи» Шрі-Ланки на виборах у квітні 1956 року політичний курс країни зазнав змін. Новий уряд зробив акцент на культурі та мові корінних народів і виступив за націоналізацію підприємств та активів. Влада розпочала будівництво заводів важкої промисловості для виробництва сталі, цементу та текстилю. Національна рада планування підготувала 10-річну комплексну програму розвитку всієї економіки, яка мала на меті оптимальне використання наявних ресурсів для підвищення рівня життя народу. У вересні 1959 року прем'єр-міністра Соломона Бандара Наїка, який перебував на посаді третій рік, вбили, і прем'єр-міністром став Віджаянада Даханаяке. Цей уряд проіснував лише до липня 1960-го через нездатність сформувати коаліційний уряд, оскільки йому не вистачило мінімальної кількості місць, необхідної для перемоги над опозицією, яка висловила вотум недовіри. Новим прем'єром стала Сірімаво Бандаранаїка. Після перемоги на загальних виборах, що відбулися у липні 1960-го. Цей уряд продовжував робити акцент на культурі та мові корінних народів і виступав за продовження націоналізації економіки. У 1964 році через постійну нестачу продовольства було запроваджено продовольчі пайки. Пізніше того ж року уряд на чолі із Сірімаво Бандаранаїке
втратив більшість у парламенті. Відбулася відставка деяких депутатів через питання націоналізації газети «Lake House». У березні 1965 року Дадлі Сенанаяке склав присягу прем'єр-міністра, і політика уряду зазнала подальших змін. У травні 1970-го відбулися останні вибори за Конституцією Солбері, і до влади на посаді прем'єр-міністра Цейлону повернулась Сірімаво Бандаранаїке. Новий Кабмін продовжив свою попередню політику націоналізації. Уряд запровадив соціалістичну економічну політику, зміцнюючи зв'язки з Радянським Союзом і Китаєм, одночасно просуваючи політику неприєднання ані до Західного блоку, ані до комуністичного. Рух Джаната Вімукті Перамуна, заснований переважно південною молоддю, очолив повстання проти уряду у квітні 1971 року, що призвело до великої кількості жертв і запровадження надзвичайного стану, який тривав 6 років. У 1972 році була прийнята нова конституція, і 22 травня була створена Соціалістична Республіка Шрі-Ланка, першим невиконавчим президентом якої став Вільям Гопалава, а прем'єр-міністром Сірімаво Бандаранаїке, яка продовжувала виконувати обов'язки прем'єр-міністра. З середини 1950-х до 1977 року економіка Шрі-Ланки ставала дедалі більш централізованою та орієнтованою на внутрішній ринок, з домінуючим державним сектором і повсюдним адміністративним контролем. Офіційна політика ціноутворення, нормування та розподілу була основними інструментами, за допомогою яких уряд намагався досягати своїх соціальних цілей. Викривлення в розподілі ресурсів, що виникли внаслідок цього, підірвали перспективи зростання Шрі-Ланки. У 1977 році уряд ініціював широку лібералізацію економіки. Перші вибори за новою конституцією Республіки Шрі-Ланка відбулися у 1977 році, і об'єднана національна партія прийшла до влади. Прем'єр-міністром став Джуніус Джаявардене, який пообіцяв перетворити Шрі-Ланку на ринкову економіку. 4 жовтня 1977 року внесли зміни до Конституції з метою запровадження інституту виконавчого президентства. Відповідно, 4 лютого 1978 року Джуніус Джаявардене став першим виконавчим президентом Шрі-Ланки, а Ранасінге Премадаса – новим прем'єр-міністром. Уряд запровадив єдиний обмінний курс, девальвував рупію та запровадив плаваючий обмінний курс. Ці реформи спиралися на масштабну підтримку міжнародних організацій, зокрема МВФ, Світового банку та країн-донорів. МВФ надав підтримку платіжного балансу, а Світовий банк надав довгострокові кредити на програми розвитку та організував донорську допомогу через щорічні зустрічі клубу допомоги. Іноземні інвестиції залучалися шляхом надання інвестиційних гарантій та податкових пільг. Безпека іноземних інвестицій гарантувалась новою конституцією, прийнятою у 1978 році. Відкриття зони вільної торгівлі під егідою економічної комісії Великого Коломбо заохотило прямі іноземні інвестиції в експортній галузі. Економічна стратегія, орієнтована на експорт, стала основою нової політики. Політика початку 1960-х років, яка обмежувала відкриття філій іноземних банків у Шрі-Ланці, змінилась у 1977 році, і лише у 1979 та 80-му роках 10 нових іноземних банків відкрили свої філії. Зокрема, програма економічної лібералізації замінила квоти на тарифи,
за винятком контролю за менш ніж 200 товарів, такими як автомобілі, зброя, боєприпаси та літаки. Ставки тарифів знизили на більшість товарів. Валютні обмеження були радикально змінені, а валютний режим лібералізовано. Уряд скасував більшість видів контролю за цінами, ліквідував бар'єри для внутрішньої торгівлі та здійснив перехід від адміністративно регульованих цін із субсидій до ринкових цін. Скорочення субсидій – це частина руху до обмеження програми соціального забезпечення, в якій універсальні субсидії замінили на більш адресні. Широкомасштабна програма продовольчих субсидій була згорнута шляхом обмеження її дії для меншої частини населення за допомогою програми продовольчих талонів. Політика включала програму оновлення міст, розвиток економічної інфраструктури, створення зони вільної торгівлі та реалізацію програми прискореного розвитку Махавеллі, яка мала збільшити сільськогосподарське виробництво та виробництво гідроенергії. Орієнтація фіскальної політики кардинально змінилася. Її спрямували на підтримку приватного сектору, а також на створення клімату, сприятливого для інвестицій та підприємництва. Зниження податків та використання широкого спектру податкових пільг стимулювало інвестиції. Пряме оподаткування стало інструментом розподілу ресурсів, а не їх накопичення для державних соціальних програм чи розподілу доходів. Акцент у державних видатках змістився на інвестиції, особливо в інфраструктуру та масштабні проєкти, такі як прискорена схема Махавеллі, а не на видатки, на соціальний захист та соціальний розвиток. Приватизація державних підприємств була ключовою політикою уряду. До кінця 1993 року приватизували 42 державні підприємства. Крім того, більшість державних плантацій передали в управління 22 компаніям. Період із 1958 по 1978 рік Центральна транспортна рада була державним підприємством, яке керувало всім громадським автобусним транспортом Шрі-Ланки. На піку своєї діяльності це була найбільша автобусна компанія у світі з близько 7000 автобусів і понад 50000 працівників. У 1978 році Центральну транспортну раду розпустили і децентралізували її функції, створивши 9 регіональних транспортних рад і Центральну транспортну раду Шрі-Ланки. У 1979 році приватних операторів автобусів допустили на ринок надання послуг пасажирських перевезень. Однак послуги, що надавалися, були неефективними. На початку 1990 року виникли серйозні проблеми з ціноутворенням, зростаючою конкуренцією між операторами, організаційними недоліками тощо. Як бачимо, провести приватизацію – це безумовно хороше рішення. Проте лише цього недостатньо. Щоб зробити ці компанії життєздатними, потрібно багато чого виконати. Це включає розвиток людських ресурсів, модернізацію засобів перевезення, створення планів розвитку, логістичних вимог та скасування штучного заниження тарифів для населення. У 1992 році державні плантаційні компанії перетворили на 23 регіональні плантаційні компанії під керівництвом Ради з розвитку нерухомості Джанатха та Державної плантаційної корпорації Шрі-Ланки. Управління цими компаніями передали приватним організаціям на 5 років. До 1995 року 13 із 23 плантаційних компаній були прибуткові. Однак головною проблемою таких короткострокових контрактів на управління було те, що вони не стимулювали довгострокові капіталовкладення, оскільки компанії-управителі не мали довгострокової зацікавленості в результатах діяльності плантації. Тому у 1995 році акції регіональних плантаційних компаній приватизували. За цією схемою всі ризики та вигоди від управління були передані приватним компаніям. Серед інших державних компаній, які приватизували, Ceylon Oxygen Limited, провідний постачальник промислового та медичного газу у Шрі-Ланці, Pugoda Textiles Lanka, провідна текстильна компанія, United Motors Lanka, автомобільна компанія, яка займається транспортними засобами, обладнаннями, шинами, засобами для догляду за автомобілями.
National Development Bank. Після зміни структури власності у 1993 році його було приватизовано та зареєстровано на фондовій біржі Коломбо. Курс на лібералізацію економіки дав свій результат. Зростання ВВП у період із 75 по 79 рік становив близько 5% щороку, проти майже 3% у період із 1970 по 1974 рік. У липні 1983 року відбулися громадські заворушення через вбивство 13 солдатів шрі-ланкійської армії тамілійськими тиграми. Тигри визволення Таміл і Ламо – це політичне і збройне формування на Шрі-Ланці, яке з 1972 року веде боротьбу за створення незалежної тамільської держави в північній і північно-східній частині Шрі-Ланки, де проживають тамільські народності. Таміли – інший народ, окрім сингальців, який проживає на Шрі-Ланці. Використовуючи список виборців, який містив точні адреси тамілів, їх громада зіткнулася з відповідною реакцією з боку сингальців, включаючи руйнування магазинів, будинків, жорстоке побиття і безжальні вбивства з боку сингальської молоді. Під час цих заворушень уряд не зробив нічого, щоб контролювати натовп. У столиці Шрі-Ланки, Коломбо, майже 100 тисяч тамілів були змушені покинути свої домівки. Цей конфлікт тривав до 2009 року. У понеділок, 18 травня 2009 року, уряд Шрі-Ланки оголосив про повну перемогу над тиграми визволення Таміл і Ламо. Громадянська війна тривала 26 років. У період із 1985 по 89 роки темпи економічного зростання знизилися до 3% ВВП на рік. Із середнього показника 5,36% у період із 1980 по 1984 рік. А також у 6,2% у період із 1978 по 1982 роки. На ці негативні тенденції вплинула громадянська війна, що розпочалася у липні 1983 року. Це спричинило падіння доходів від туризму та різке зменшення прямих іноземних інвестицій. Інвестори втратили довіру до Шрі-Ланки, бо країна перебувала в стані внутрішнього конфлікту. Іншою ситуацією, яка вдарила по економіці, стала посушлива погода, яка не лише вплинула на внутрішнє сільськогосподарське виробництво, але й спричинила кризу енергопостачання, що негативно вплинуло на промислове виробництво. У 2010 році економіка Шрі-Ланки продемонструвала вражаюче економічне зростання на 8%, що було найвищим річним темпом зростання з 1978 року. Це видатне досягнення відобразило швидке відновлення і рух до стійких темпів зростання. Причиною цього є мир після закінчення громадянської війни у травні 2009 року, післявоєнний оптимізм, підвищення довіри інвесторів, сприятливі макроекономічні умови, значна кількість туристів та поступове відновлення світової економіки після кризи 2008 року. Громадянська війна, що тривала 26 років і закінчилася у 2009 році, мала значний вплив на економіку Шрі-Ланки. Світова фінансова криза 2008 року виснажила золотовалютні резерви країни, а неефективне управління економікою, незважаючи на спроби лібералізації, спричинило подвійну проблему – дефіцит бюджету та дефіцит платіжного балансу. Стрімке зростання зовнішнього боргу країни разом зі збільшенням державних витрат на заходи з протидії COVID-19 ще більше послабило внутрішню економіку в структурному плані. Темпи зростання ВВП країни впали з 8% у 2010 році до мінус 3,5% у 2020 році, коли почалася пандемія
COVID-19. Наприкінці 2019 року та на початку 2020-го, ще до пандемії, уряд запровадив зниження податків, виконуючи свою передвиборчу обіцянку. Це призвело до втрати близько мільйона платників податків у період із 2020 по 2022 рік. Величезний виклик для економіки, яка страждала від широкомасштабного ухилення від сплати податків. До зниження податків Шрі-Ланка вже мала одне з найнижчих співвідношень податкових надходжень до ВВП у регіоні. Ці скорочення створили додатковий тягар для скарбниці, бо разом зі зниженням податків треба було знижувати і державні видатки. Після незапланованого зниження податків у 2019 і 2020 роках це співвідношення впало до катастрофічних 7,7% у 2021 році. У 2020 і 2021 роках економіка мала чисті виплати іноземним кредиторам, і тому весь дефіцит бюджету фінансувався коштом внутрішніх джерел, таких як Центральний банк Шрі-Ланки, тобто друк національної валюти. Значний обсяг монетарного фінансування з боку Центрального банку погіршив інфляцію та обмінний курс. Економічна теорія припускає, що зниження податків може збільшити наявний дохід і грошовий обіг в економіці, що своєю чергою стимулюватиме економічне зростання в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Для Шрі-Ланки, однак, наслідки були жахливими. Враховуючи слабку основу економіки острівної держави, а також різке зростання спричинених пандемією витрат на різні соціальні заходи, подальші труднощі з акумуляцією ресурсів призвели до збільшення бюджетного дефіциту та зростання зовнішньої заборгованості економіки острова. Бюджетний дефіцит значно зріс із 9,6% ВВП у 2019 році до 12,2% ВВП у 2021. Загальне співвідношення державного боргу до ВВП також зросло із 87% у 2019 році до 100,6% у 2020 році та 105,6% у 2021 році. Крім того, Шрі-Ланка займалась тим, що любили робити і наші чиновники, коли мова йшла про монетарну політику – друк грошей. Наприклад, країна надрукувала свою національну валюту на суму 588 мільярдів рупій. Це близько 1,95 мільярдів доларів. Лише в першому кварталі 2022 року країна почала активно друкувати гроші після закінчення руйнівної громадянської війни у 2009-му, щоб пом'якшити кризу платіжного балансу, з якою вона часто стикалася протягом останнього десятиліття. Головним чином, після 2015 року гроші друкувалися, зокрема, для того, щоб забезпечити стимул, спрямований на подолання розриву у виробництві і прискорити зростання економіки. Однак постійний друк грошей протягом багатьох років надзвичайно ускладнював контроль над інфляцією та забезпечення стабільності обмінного курсу. Коли Центральний банк друкує більше валюти, він збільшує пропозицію грошей в економіці. Якщо зростання грошової маси випереджає зростання товарів і послуг, це призводить до інфляції. Вона знижує купівельну спроможність грошей, тобто з часом на кожну грошову одиницю можна купити менше товарів і послуг. Надмірний друк грошей призводить до девальвації валюти. Якщо країна друкує гроші швидше, ніж інші країни, її валюта стає менш цінною стосовно інших. Це робить імпорт дорожчим і призводить до відтоку капіталу, оскільки інвестори прагнуть тримати активи в більш стабільних валютах. Вибухи у Великодню неділю 2019 року, які забрали життя майже 250 людей, суттєво вплинули на туризм у Шрі-Ланці. Туристичний сектор Шрі-Ланки становить 12% ВВП країни і є п'ятим за величиною джерелом іноземної валюти в економіці.
галузь серйозно постраждала від поглиблення економічної кризи в острівній державі, неконтрольованого зростання цін на бензин та перебоїв з енергопостачанням. У 2018 році туризм приніс 4,4 мільярда доларів США і склав 5,6% ВВП. Але в умовах пандемії цей показник скоротився до 0,8% у 2020 році. Туристичний сектор також відповідає за пряму та непряму зайнятість шрі-ланкійців. За оцінками, у 2019 році вона становила 403 тисячі осіб, коли тоді населення складало 20,9 мільйона осіб. Вибухи у великодню неділю у квітні 2019 року були серією скоординованих терористичних атак терористів-смертників у Коломбо, жертвами яких стали 250 осіб. Це мало початковий жахливий вплив на туризм. Багато закладів залишалися закритими протягом декількох днів після інциденту, а туристи розбігалися, оскільки кількість відвідувачів впала більш ніж на 70% у травні і більш ніж на 60% у червні, порівняно з тими ж місяцями роком раніше. Пандемія COVID-19 також призвела до 50% втрати доходів у 2020 році і, як наслідок, до падіння кількості туристів. Надмірні зовнішні запозичення країни на низькорентабельні інфраструктурні проєкти, а також зростаючі витрати на обслуговування зовнішнього боргу, підірвали і без того слабку економіку, яка потерпала від економічних наслідків громадянської війни, наслідків світової фінансової кризи 2007-2008 років, а також постійного дефіциту бюджету та поточного рахунку платіжного балансу. Шрі-Ланка повинна була виплатити з обслуговування зовнішнього боргу в розмірі 7 мільярдів доларів США до кінця 2022 року. Проти 1,9 мільярдів доларів США валютних резервів на кінець березня 2022 року. 12 квітня 2022 року країна оголосила дефолт за зовнішнім боргом на суму 51 мільярд доларів США в очікуванні допомоги МВФ. Шрі-Ланка заборгувала близько 8,9 мільярдів доларів Китаю і близько 1 мільярду доларів Індії. У лютому 2023 року обидві країни погодилися реструктуризувати свої кредити, що дало Шрі-Ланці більше часу для їх погашення. Завдяки цьому Міжнародний валютний фонд погодився надати Шрі-Ланці 3 мільярди доларів. Це на додачу до позики у розмірі 600 мільйонів доларів, яку Світовий банк надав у 2022-му. Китай надав країнам, що розвиваються, понад 1 трильйон доларів цільового фінансування в рамках своєї ініціативи «Один пояс, один шлях» масштабного проєкту економічного розвитку, спрямованого на розширення торгівлі між Китаєм і країнами Азії, Африки та Європи. Отже, що мотивувало такі екстравагантні інвестиції, якщо не прибутки? У нашому випадку Шрі-Ланці пощастило з географією. Близько як до глобальних торговельних морських маршрутів, так і до Індії, одного з найближчих супарників Китаю. У 2017 році, бувши неспроможною сплатити багатомільйонні доларові борги, Шрі-Ланка передала порту місті Хамбантота і 60,7 квадратних кілометра довкола нього Китаю. Крім звичайного торговельного судноплавства, Китай може використати цей стратегічний аванпост для створення військово-морської бази в найближчі роки. Фактично, КНР, пропонуючи кредити без зобов'язань впроваджувати реформи та скорочувати видатки, як це робить МВФ, на будівництво нового порту, загнали Шрі-Ланку у боргову яму. І, зрештою, всього за понад 1 мільярд доларів китайські комуністи стали власниками морського порту, який тепер можуть використовувати на власний розсуд, навіть створити там військово-морську базу. Докладніше, про паску так званих китайських інвестицій, що є по суті кредитами, ми розповіли в окремому відео.
Після закінчення громадянської війни у 2009 році тодішній президент Махінда Раджапакса взяв величезні іноземні кредити, щоб оплатити військові витрати і, що ще важливіше, розпочати яскраві інфраструктурні проєкти для залучення туристів і винагороди своїх друзів. У замкненому колі уряд був змушений звернутися до іноземних кредиторів, таких як Китай, щоб допомогти обслуговувати вже наявні борг, оскільки він мав обмежені валютні резерви. Замість того, щоб зосередитися на економічних реформах, які могли б збільшити ці резерви, Раджапакса здійснив безпідставне скорочення податків, щоб здобути політичні бали перед виборами. І як ми зазначали вище, це все вкупі призвело до глибокої економічної кризи Україні. Настільки глибока економічна криза спричинила і політичну. Перед обличчям серйозних економічних труднощів, що супроводжуються відключенням електроенергії, нестачею палива, олії та харчових продуктів, протестувальники з березня 2022 року вийшли на вулиці Коломбо вимагати відставки уряду Раджапакси. Коріння політичної кризи безпосередньо пов'язане з діями колишнього президента Готабаї Раджапакси та його сім'ї, включаючи його братів, колишнього прем'єр-міністра Махінди Раджапакси та колишнього міністра фінансів Басіла Раджапакси. Готабая прийшов до влади у 2019-му, а у 2020 році його партія «Народний фронт Шрі-Ланки» змогла закріпити свою переважну більшість у парламенті на підґрунті популізму та сингальського націоналізму. Прийнявши 20-ту поправку до Конституції, Готабая зміг консолідувати безпрецедентний обсяг влади у виконавчій президентській владі. 20-та поправка внесла кілька суттєвих змін до Конституції, змінюючи динаміку розподілу повноважень між різними органами державної влади. При цьому баланс влади зміщується на користь президента, як частини виконавчої влади. Поправка також вносить значні зміни до законотворчого процесу, що може призвести до недостатньої прозорості та підзвітності, зменшуючи можливість громадян оскаржувати закони шляхом їх попереднього розгляду до набрання чинності. Обмеження терміну повноважень президента залишилося на рівні 2 термінів, а термін повноважень президента і парламенту залишились на рівні 5 років. До 19-ї поправки обидва терміни становили 6 років. Його диктаторські тенденції супроводжувалися кумівством, корупцією, просуванням відставних офіцерів майже в усі сектори влади та серйозними звинуваченнями в порушенні прав людини під час громадянської війни у Шрі-Ланці. Але, зрештою, саме його і його сім'ї жахливе управління економікою Шрі-Ланки, особливо під час пандемії, призвело до економічної кризи восени 2021 року. Через протести в Шрі-Ланці прем'єр-міністр Махінда Раджапакса пішов у відставку 9 травня 2022 року. 12 травня цього ж року президент Готабая Раджапакса призначив Раніла Вікрамесінге прем'єр-міністром. Проте 13 липня сам президент Готабая Раджапакса втік з країни на Мальдіви, а Вікрамесінге взяв на себе повноваження виконувача обов'язків президента у зв'язку з його прем'єрством і запровадив у Шрі-Ланці надзвичайний стан. Після офіційної відставки Раджапакси Раніл Вікрамесінге склав присягу як виконуючий обов'язки президента Шрі-Ланки. 20 липня 2022 року парламент Шрі-Ланки обрав його президентом шляхом таємного голосування на решту терміну Раджапакси, який мав закінчитися в листопаді 2024-го. 21 липня 2022 року він склав присягу як президент Шрі-Ланки у парламенті. Днем пізніше він призначив Дінеша Гунавардена прем'єр-міністром. Отже, політична нестабільність і протести створюють безліч проблем, які перешкоджають економічному розвитку, відлякують інвесторів, створюючи невизначеність, порушуючи ділову активність, завдаючи шкоди інфраструктурі і послаблюючи інституції та впливаючи на соціальний і людський капітал. Усунення першопричин політичної нестабільності та сприяння належному врядуванню мають важливе значення для створення стабільного і сприятливого середовища для економічного зростання та розвитку.
За даними Світового банку, ВВП Шрі-Ланки у 2022 році становив 74,4 мільярда доларів США. Падіння становило мінус 7,8% у порівнянні з 2021 роком. ВВП на душу населення у 2022-му – 3 354 долари. Водночас ВВП на душу населення Індії – 2411, Мальдивів – 11 781 долар, Китаю – 12 720 доларів, Україні – 4 534 долари. Експорт Шрі-Ланки у 2022 році склав 14,8 мільярдів доларів. Найбільше Шрі-Ланка експортує чаю, трикотажної жіночої білизни, іншої жіночої білизни, трикотажних футболок та нетрикотажних жіночих костюмів. Здебільшого до Сполучених Штатів Америки, Індії, Великої Британії, Німеччини та Італії. У 2022 році Шрі-Ланка була найбільшим у світі експортером вживаних гумових шин. Індекс верховенства права від світового проєкту з правосуддя існує з 2014 року. Він слугує кількісним інструментом для вимірювання, наскільки функціонує судова система, незалежність судової влади та якість роботи суддів. Згідно із цим показником за 2023 рік, Шрі-Ланка займає 77 місце із 0,5 балів, межуючи з Гаяною та Узбекистаном. Україна в цьому рейтингу займає 89-те місце поряд з Перу та Беніном. Згідно з індексом демократії, що публікується Economist Group, Шрі-Ланка займає 70-те місце за типом режиму «недосконала демократія». Україна, до прикладу, займає 91-ше місце зі статусом гібридного режиму поруч з такими країнами, як Мексика та Танзанія. Згідно індексу економічної свободи від Heritage Foundation, Шрі-Ланка займає 149-те місце із загальним балом у 49,2. Країна має непогані показники у таких категоріях, як урядові витрати та податкове навантаження. Проте інші складові економічної свободи є на низькому рівні. Найбільші проблеми Шрі-Ланка має з показником фіскального здоров'я – 0 балів. Фіскальне здоров'я держави – це фінансовий стан і стабільність уряду. По суті, воно відображає, наскільки добре держава управляє своїми грошима. Також, згідно з індексом економічної свободи, Шрі-Ланка має проблеми із доброчесністю уряду, фінансовою та інвестиційною свободою, судовою системою. Чим вища країна перебуває в цьому рейтингу, тим краще, оскільки це показує, що країна має привабливий бізнес-клімат, залучає внутрішні та іноземні інвестиції, стимулює інновації та підприємництво, створює середовище, в якому бізнес може процвітати, що в кінцевому підсумку сприяє економічному зростанню, створенню робочих місць та загальному розвитку. Згідно індексу сприйняття корупції, Шрі-Ланка займає 115-те місце у світі, межуючи з такими країнами, як Філіппіни, Туреччина, Ангола. 36 балів зі 100 можливих отримала Україна в індексі сприйняття корупції за 2023 рік. І тепер наша країна посідає 104-те місце поміж 180 країн. Зростання України на 3 бали – один із найкращих результатів за минулий рік у світі. Також Україна стала однією із 17 країн у цьогорічному рейтингу, що продемонстрували свій найкращий показник за увесь час. Індекс свободи преси – це рейтинг країн, що публікується щорічно організацією «Репортери без кордонів» та базується на її оцінці власних відомостей щодо свободи преси у світі. Шрі-Ланка у 2024 році займає 150-те місце, межуючи з Суданом та Камбоджею. Такі дані свідчать, що в Україні серйозні проблеми з висвітленням діяльності уряду, їх критикою та доступом до інформації. Україна в цьому рейтингу займає 61-е місце, піднявшись із 79-го місця у 2023-му. Це хороший показник, оскільки свобода преси є наріжним каменем здорової демократії та рушієм розвитку. Вона розширює можливості громадян, сприяє підзвітності та створює середовище, сприятливе для економічного зростання і прогресу.
Як ми зазначали раніше, у березні 2023 року Рада директорів МВФ схвалила 48-місячну розширену програму для підтримки економічної політики та реформ у Шрі-Ланці на суму близько 3 мільярдів доларів США. У грудні 2023 року виконавча рада МВФ завершила перший перегляд програми розширеного фінансування зі Шрі-Ланкою. Як зазначили у фонді, показники Шрі-Ланки за програмою були задовільними. Економічна активність у країні залишається пригніченою, але інфляція значно знизилась. ВВП скоротився на 7,9% у першому півріччі 2023-го. Економічні показники вказують на деяке відновлення у сфері послуг, але падіння у переробній промисловості. Базова інфляція в річному вимірі суттєво знизилася з пікових 70% у вересні 2022 до 1,5% у жовтні 2023. Стрімка дезінфляція була зумовлена чутливою монетарною політикою, слабким попитом, зміцненням рупії, обмеженнями на зростання цін на електроенергію та стриманим підвищенням заробітної плати. У першому півріччі 2023 року були нижчі обсяги імпорту – мінус 19% у порівнянні з 2022-м. Та високі грошові перекази земляків з-за кордону сприяли профіциту поточного рахунку на близько 1 мільярд доларів США. Податкові надходження за 2024 рік за прогнозами зростуть до 9,2% ВВП. 19 липня 2022 року парламент ухвалив антикорупційний закон, який посилює систему декларування активів державних службовців та розширює повноваження антикорупційної комісії щодо проведення розслідувань. А 20 липня 2023 року прийняли закон про Центральний банк. Він усуває представництво уряду у Раді керівників та Раді з монетарної політики, таким чином посилюючи інституційну спроможність та незалежність Центрального банку країни. Влада здійснила декілька заходів щодо збільшення доходів. Очікувані надходження від цих заходів оцінюються на рівні 2,7% ВВП у 2024-му і включають подальші реформи ПДВ. Такі як скасування багатьох пільг, зокрема на паливо, скраплений газ, окремі харчові продукти та сільськогосподарські товари. Підвищення ставки ПДВ з 15 до 18%. Запровадження однакових критеріїв для реєстрації платником ПДВ та суми, яку потрібно внести на соціальне страхування. Перед країною повстало багато викликів та необхідних змін, що треба запровадити. Влада повинна розробити комплексну стратегію для покращення гнучкості ринку праці через внесення змін до закону про працю, трудових навичок через реформу освіти, фінансової інклюзії, у тому числі через підтримку доступу жінок-підприємниць до кредитів, інфраструктури громадського транспорту, наявності, якості та доступності послуг з догляду за дітьми та людьми похилого віку. Шрі-Ланці необхідно продовжувати зусилля з підвищення ефективності державного сектору, включаючи діджиталізацію державних послуг та задоволення інвестиційних потреб у виробництві та транспортуванні електроенергії. Зменшення ролі уряду та державних підприємств в економіці також важливе для більш ефективного розподілу ресурсів, стимулювання конкуренції та підвищення продуктивності, наприклад, шляхом полегшення доступу приватного сектору до землі. Для подолання кліматичної вразливості шрі-ланці слід посилити зусилля з адаптації до зміни клімату, в тому числі за допомогою постійного бюджетування на випадок непередбачених обставин і схем страхування від стихійних лих. Шрі-Ланка переживає найгіршу економічну кризу з часів здобуття незалежності від Британської імперії у 1948 році. Причини цих подій перегукуються з проблемами, які були чи є в Україні. Збройний конфлікт, який гальмує економічний розвиток, політична нестабільність, корупція, велика роль держави в економіці, хибна монетарна політика, бажання політиків вислужитись перед електоратом всупереч здоровому глузду. Ситуація досягла критичної позначки, що країна мусила звернутись до МВФ за допомогою, оскільки позики від таких країн, як Індія чи Китай, дозволяли вирішити швидкоплинні певні проблеми. Проте ні
ніяких позитивних зрушень у урядуванні не було, і всі прорахунки та помилки накопичувались з кумулятивним ефектом. МВФ допомагає країні реформувати економіку та розвиватися, а фонд виділяє необхідні кошти країнам. Але, оцінюючи наявні проблеми, надає обов'язкові до виконання вимоги для подолання цих проблем та покращення ситуації в майбутньому. Сенс в тому, аби згодом країна перезапустила економіку та мала змогу повернути кредит. Не потребувала грошей, а сама розвивалася та займала відповідне місце у світовій спільноті. У нас є окреме відео про МВФ, де ми розглянули досвід Польщі, Кореї, Філіппін, Аргентини, України та інших країн. І розповідаємо у відео про те, чому одні країни успішно співпрацювали з Міжнародним валютним фондом, а інші – ні. Досвід Шрі-Ланки демонструє нам, що слабке врядування, корупція, надмірні державні витрати, непослідовна економічна політика завжди призводять до проблем, які накопичуються та можуть підірвати державу в критичний момент. Хоча країна, як і Сінгапур, мала позитивний спадок британського колоніального панування, коли британці створили судові та адміністративні органи, сформували законодавчу базу. Тобто у Шрі-Ланки були всі шанси стати Сінгапуром. Один з ключових викликів як для України, так і для Шрі-Ланки – це верховенство права. Параметр верховенства права є комплексним показником, що фіксує уявлення про те, наскільки люди довіряють суспільним правилам та дотримуються їх, зокрема щодо якості виконання договорів, права власності, поліції та судів, а також ймовірності злочинів і насильства. Країни з більш високими значеннями показника верховенства права також показують кращий рівень економічного розвитку, відповідно до ВВП на душу населення. Як ви вважаєте, чи зможе Шрі-Ланка подолати свою кризу та стати на шлях сталого економічного розвитку? Ми читаємо усі ваші коментарі, тому діліться ними під відео. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії «НЕД». НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.